Село без бізнесу, але з податками. На Львівщині в одній з ОТГ підняли податки на приватну власність майже у 100 разів. Тепер, до прикладу, за корівник доведеться заплатити 60 тисяч, вдвічі більше за напівзруйновані фермерські склади. А власники приміщень уже шукають гроші, аби оплатити податки і техніку, щоб розвалити приміщення, з яких не отримують доходу. Чим пояснюють таке різке збільшення оподаткування, Христина Гашенко дізнавалася. Що це за приміщення? Це приміщення колишньої бригади, тракторної бригади. От тут площа 433 квадратних метра. Напівзруйновані будівлі у селі Підубне біля українсько-польського кордону пан Володимир викупив 2 роки тому. Тоді за власність 2 приміщень розміром понад 1500 квадратних метрів чоловік заплатив податку трохи більше 10 тисяч гривень. Ми оббивали оці стіни, тому що вони були всі в цвілі, тому що дощ падав, тут все було в дирках, весь шифер, то все ми лагодили, перекривали, хоча б хоч чуть-чуть спасти це приміщення. Ну, але тут потрібно повністю зробити реставрацію і перекрити металочерепиці. Після ремонту Володимир планував відкрити тут автомайстерню, але через велику війну робітників у селі не залишилося. Тож працювати і завершити почати нікому. Крапку у нерозпочатому бізнесі поставив рахунок податку у понад 100 тисяч гривень. Під час купівлі оцінили в 90 тисяч гривень це приміщення. Так, як воно виглядало. Податок, який прийшов у 22-му році, коли почалась війна, 127 тисяч, то якось воно неправильно, некоректно так оподатковувати. Понад 60 тисяч гривень потрібно заплатити за власність і ось цієї конюшні. Власником будівлі є 94-річна бабуся Олега. Чоловік запевняє, у приміщенні зберігав збіжжя із поля, для бізнесу не використовував. Його навіть невигідно буде продати, бо його ніхто не купить тут. Тут немає ніякої перспективи взагалі. Чи його розібрати, його знищити, наприклад, назад поставити так, як було, сам не знаю, як то робити. Якби зробили менший податок, так як було 0,1, і зробили би 0,2, я би нічого в тому не мав проти. А так як 1%, він не відповідає тій дійсності, який, за що платити 1% за розвалину, яку треба ще вкладати, всіда грошей багато. Податки на власність в громаді зросли, бо місцеві депутати їх підняли майже у 100 разів. Ситуація так трошки складна, бо є накладка, ми так само відчули то. Але на сьогоднішній день ми придбали, наприклад, будемо придбати грейдер для громади. Розумієте, громада розвивається, розумієте, у нас інших немає надходжень в громаді. Місцеві підприємці переконують, великі податки під час війни гальмують бізнес, а не навпаки. Своє обурення жителі ОТГ висловлюють після сесії у міськраді. Не зайде ні один підприємець, якийсь там не створить ніяких робочих місць в тих приміщеннях. Ніхто їх не купив у цих теперішніх власників, бо таке податкове навантаження вони куплять в сусідній громаді, бо там в рази менше. Не соромно вам? Скажіть. Чи мені не соромно, що не 0 з чимось, а 1? Якщо Бел сплатив 1, а села платили 0 з чимось, ми вирівняли під 1. Я не вважаю, що соромно. Я вважаю, що соромно було тоді, коли вони десятками років зовсім не платили. Депутатське рішення затверджене, рахунки з податкової надіслано. Тож власники приміщень повинні усе оплатити або звернутися до суду, пояснюють юристи. Об'єкт перебуває на праві приватної власності. І рішенням встановлені ставки податку і встановлені пільги щодо цього податку. Якщо фізична чи юридична особа не має пільг щодо сплати податків, тоді вона повинна сплатити ці податки. Якщо вона вважає, що вона має ці пільги, чи повинна їх мати відповідно до податкового кодексу, так, то тоді може звернутися і оскаржити відповідне податкове рішення. Податок на власність в 1% депутати залишили і на наступний рік. Тож власники приміщень кажуть, звертатимуться до суду, бо ж платити великі гроші за прості приміщень не готові. Зі Львівської області Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.